Продавчиня ринку соцміста, що розташований у Дніпровському районі Запоріжжя, Олена розповідає, безпритульні пси бігають по ринку час від часу. Згадує, 8 місяців тому покусали і її. Звісно, вони у нас тут бігають. Звісно, вони у нас тут бігають і кидаються на домашніх собак з повідками. Вони там десь живуть на території ринку. Прийти, в принципі, де вони мешкають, дуже небезпечно. Вони кидаються. Запоріжанка Наталія ходить по закупи до ринку раз на тиждень. Каже, про випадки нападу собак на людей не чула. Не бачила тварин ні разу. Як я була, не бачила. До мене таких звернень не надходило. І скарг до мене, як до директора комунального підприємства, таких не надходило. Якби такі скарги вони надійшли, зверталися, то ми б на них більш оперативно реагували і проводили якісь відповідні заходи. Питання тварин бездомних – це питання не комунального підприємства, там Запоріжринок, а всього міста. І у нас з вами є відповідні служби, і вони працюють, в тому числі комунальне підприємство «Побутовик». Я ще додатково розгляну питання, з'ясую і дам вказівку відповідним своїм профільним службам, щоб вони пропрацювали це питання. На території ринку журналісти Суспільного під час зйомки собак не побачили. Водночас на вуличних псів журналістам поскаржилася жителька селища ДД Ольга. Каже, по вулиці Тульській у Шевченківському районі Запоріжжя бігають цілі зграї собак. У нас був случай з моєю дочерю, коли... У нас був випадок з моєю донькою, коли накинулись на неї пси. І завдяки тому, що автівка зупинилась, просто вона сіла у машину та її таким чином врятували. У Запоріжжі отримати допомогу у разі укусу дикими чи домашніми тваринами можна, зокрема, у відділенні гастрохірургії 9-ї міської лікарні. Сюди потрапляють пацієнти, які потребують стаціонарного лікування, каже лікар-хірург відділення Геннадій Слонецький. На госпіталізацію частіше всього попадають люди, які кусають, які були покусані іменно бездомними тваринами. Якщо укусила дика тварина, домашня тварина, невідома, кажан, гризуни польові. Як можна швидше обробити рану мильним розчином, накласти чисту пов'язку і як можна швидше звернутися до ближайшого лікувального закладу. У Запоріжжі опікуватися проблемами безпритульних тварин має комунальне підприємство «Побутовик». Також тут приймають її скарги від городян. Працівниками підприємства робиться отлов. Працівниками підприємства робиться відлов. Кладуть тварину у клініку, де стерилізація проводиться, вакцинація, чипування і кліпса. Потім тварина відвозиться на місце у двір чи кудись в місце проживання. Аби вирішити проблемні питання, що пов'язані з безпритульними тваринами, у Запоріжжі створили робочу групу, до складу котрої увійшли посадовці та зоозахисники. За словами виконувача обов'язків міського голови Запоріжжя Анатолія Куртєва, співпрацю вирішили розпочати із моніторингового візиту до комунального підприємства «Побутовик» 21 лютого. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.